Вітаю, в ефірі телепрограма «Шах і мат». Мене звати Тетяна Кондрашевська. Сьогодні ми поговоримо про роботу Дніпровської міської ради під час дії карантину, а також про те, як Дніпро протистоїть вірусній загрозі. В нашій студії голова постійної депутатської комісії з питань бюджету, фінансів та місцевого самоврядування Артем Хмельников. Вітаю доброго дня. Вас. Доброго дня, шановні глядачі. Артем Хмельников – голова постійної комісії з питань бюджету, фінансів та місцевого самоврядування Дніпровської міської ради. Кандидат політичних наук, адвокат. Викладає у відкритому міжнародному університеті розвитку людини «Україна». Керівник громадської організації «Дніпропетровська молодіжна рада». Одружений, виховує двох синів. Хобі – подорожі, велоспорт. Артеме, вітаю вас ще раз. Тож, розкажіть, будь ласка, зараз всі дніпряни, всі українці прикуті до новин і слідкують за тим, що відбувається. Розкажіть нам, як Дніпро протистоїть вірусній загрозі, та розкажіть коротко, чи все зараз добре працюють, чи які проблеми виникають взагалі в транспортній сфері, в забезпеченні лікарень, в організації обсервації та інше? В першу чергу ми повинні розуміти, що ті дії, які сьогодні запроваджуються в нашому місті, це вимушені дії. Тобто це не просто так влада одного дня прокинулась і вирішила ввести обмеження, або також центральна влада ввести обмеження. Всі ці дії, які здійснюються, вони спрямовані на те, щоб зменшити навантаження на нашу систему охорони здоров'я. Якщо в нас буде певна експонента з приводу збільшення кількості хворих на COVID-19. І тому всі ці дії, які ми здійснюємо, всі ці дії спрямовані саме задля людей. В першу чергу, які дії ми здійснюємо? Ми на сьогоднішній день, наші комунальні служби, за дорученням міського голови, здійснюють заходи щодо дезінфекції вулиць міста, це під'їзди міста нашого, це заходи по зменшенню людей, знаходження людей у громадських місцях. Тобто ми знаємо, що закриті торгово-розважальні центри, парки, сквери, для того, щоб саме люди зрозуміли, що перебування в цих місцях і скупчення людей – це може бути небезпечно саме для їх здоров'я. Крім цих заходів, ми здійснюємо заходи по стабілізації ситуації і підвищенні якості нашої медичної галузі. На жаль, я можу констатувати факти, на сьогоднішній день є багато звернень від в інших містах України з приводу тої медичної реформи, яка на сьогоднішній планувалася у квітні місяці. І, на жаль, ми тоді ще у грудні, міська влада, міський голова, наша команда, депутатський корпус говорили про те, що є проблема з цією медичною реформою, а саме проблема з її недофінансуванням. Що ця реформа передчасна, необхідна трошки по-іншому. І ми давали ці поради, на жаль, ці поради не були почуті. І ми на сьогоднішній день маємо в інших, в різних місцях звернення колективів, трудових колективів лікарень багатьох з приводу стану їх забезпечення цих лікарень саме в умовах пандемії. Я знаю, що на сьогоднішній день і в Луцьку, і в Одесі, і в інших, в Тернополі є звернення медичних працівників. Міський голова і Дніпровська міська рада зробили все для того, щоб забезпечити діяльність нашої медичної галузі у нашому місті, незважаючи на те, що центральна влада від цього фактично самоусунулась, ми зробили все для того, щоб забезпечити діяльність. Крім того, ми профінансували 98 мільйонів гривень на сьогоднішній день з міського бюджету
саме на це цілеспрямовані кошти, саме на боротьбу з, скажімо так, з поширенням пандемії. Це всі ці кошти були в більшості своїй спрямовані на 21-ю лікарню для її забезпечення. Туди були закуплені апарати ШВЛ, тоді були закуплені всі необхідні захисні для медичного персоналу, обладнання і індивідуальний захист. Ми здійснили також закупівлю всіх необхідних лікарських засобів, тобто ми готові протистояти тим загрозам, які є. Дякуючи той обстановці, яка є в місті, не так багато захворювань, але вони є, і в області вони є. І на сьогоднішній день ми повинні розуміти, що міська влада буде робити максимально все для того, щоб наші городяни були захищені, пандемія або поширення цієї хвороби було як на мого зменшена, і наші городяни були в безпеці. Ми все для цього зробимо, у нас є ще резерви, ми зараз розгортаємо ще декілька лікарень для того, щоб це були лікарні для боротьби з коронавірусом. Це фактично евакуація відбувається лікарень, ці лікарні будуть лише працювати саме з хворими на COVID-19. Я ще раз запевняю всіх городян, що в міської влади є багато можливостей, і ці можливості є саме через те, що ми прогнозуємо власну діяльність, і ще у грудні ми вважали, що нам необхідно буде саме кошти резервувати для тої реформи, яка планувалася. А вийшло трохи інакше. Вийшло трохи інакше, і ми зараз спрямовуємо ці кошти для того, щоб стабілізувати. Але я ще раз хочу підкреслити, що на сьогоднішній день, це не дуже доречно, мені здається, критикувати владу, але ми повинні говорити, що центральна влада повинна зараз зосередитись саме на роботі з лікарнями у всіх городах нашої країни. Це першочергове завдання. Ми можемо говорити про економіку, це зрозуміло. Тут також ми можемо поговорити і подискутувати з центральною владою. Ми можемо говорити про багато інших речей, вони можуть бути дискусійними, але пріоритетним має бути система охорони здоров'я в нашій країні. Так, це так і є. А скажіть, будь ласка, чи є у вас порівняння, чи ви знаєте, скільки міські ради, наприклад, інших міст України виділяють коштів з порівняння з Дніпром? Ну, якщо говорити, наприклад, про... Ми можемо порівняти місто Дніпро з іншими містами. Ми в рази більше на сьогоднішній день профінансували саме заходи на боротьбу з COVID-19. І на сьогоднішній день ми профінансували майже в тому ж обсязі заходи з боротьби, скільки центральна влада. Тобто вони на першочергові заходи також виділили порядка 100 мільйонів. Ми 98, вони 100. 100 мільйонів на всю Україну? На всю Україну, так. І ми повинні розуміти, що всі інші міста також здійснюють фінансування в рамках своїх можливостей. Місто Дніпро, воно з точки зору, я як голова бюджетної комісії, я спілкуюся з головами бюджетних комісій інших міст, і місто Дніпро з точки зору фінансів є заможним містом. Ну, тобто, якщо порівнювати з іншими містами. Але коли у нас центральна влада приймає закони, які позбавляють основних джерел фінансування, саме міські бюджети і саме місцеву владу, на жаль, не порадившись при цьому з місцевою владою, на жаль, відбувається ситуація, що скорочуються надходження до міст. І дійсно відбувається ситуація, коли міста не можуть собі дозволити виконати функцію держави. Тому що охорона здоров'я, забезпечення медичної галузі – це саме функція держави, це не міська функція. Ми беремо неприродну функцію нашу і зараз вимушені фінансувати систему охорони здоров'я в нашому місті. Тому що ми розуміємо, що це наші городяни, це місто, в якому ми живемо, і ми повинні це взяти на себе відповідальність за ці дії. Саме тому міський голова і прийняв рішення, виступив з ініціативою для того, щоб ми виділили 98 мільйонів на забезпечення медичної галузі. Так, і це добре, що в нас є такий резерв, і ви можете це використати на забезпечення медичної сфери саме зараз. Артеме, як ви вважаєте, на сьогодні чи достатньо тих заходів, які вживає влада України для запобігання поширення коронавірусної загрози?
На сьогоднішній день я можу констатувати, що більш-менш достатньо. Я хочу сказати, що ми з багатьма заходами трошки, вони були, скажімо так, запізні. Да. Нам необхідно було багато заходів вживати. Це заходи пов'язані саме з прибуттям наших співгромадян, прийняття необхідних рішень для обсервації їх, самоізоляції і контролю саме людей, які прибувають за кордону. Ми на сьогоднішній день, коли були приблизно на відмітки 1000 захворювань, показник був такий: 80% це були люди, які захворіли за кордоном і прибули до України, а 20% це були люди, які контактували з цими людьми, які захворіли. Тобто, якщо б була б обсервація вчасна, якщо то тоді було б не було б такого поширення. Не просто нам говорити про обсервацію. Ми повинні були тим людям, це наші громадяни, вони мають право повернутися до своєї країни. І ми повинні давати їм це право. Ми не можемо сказати, залишайтесь за кордоном, це неправильно. Це порушення Конституції України і прав людини. Ми повинні були цим людям надати чітку інструкцію, як діяти. Ми повинні були, саме центральна влада повинна була це здійснити. Ми повинні були забезпечити правила обсервації, надати можливість обсервації. Ми бачимо і ролики ті, які знімають, і бачимо, що відбувалося у Борисполі, коли люди годинами були в аеропортах, в перельотах, декілька діб навіть вони були в перельотах, їм нічого не пояснили і сказали, ви зараз перебуваєте на обсервацію і все. Це не робота з людьми. Це робота з людьми так не відбувається. Людей необхідно інформувати, їм необхідно пояснювати в скрутну ситуацію, що таке обсервація, що це не тюремне ув'язнення. І вони повинні його дотримуватись для того, щоб забезпечити саме безпеку, здоров'я наших інших співгромадян. Таке рішення було ухвалено, вже було ухвалено після тих подій, які відбулись в Борисполі, на кордоні з Польщею. Тобто запізно ці рішення ухвалюються. Можна було, мені здається, локалізувати цю ситуацію. Але побачимо, як будуть відбуватися події. Зараз мені здається, що більш-менш можливо ми вчасно також здійснили подальші заходи, саме карантин, введення карантину, введення обмежувальних заходів по пересуванню, що на сьогоднішній день в багатьох містах, і в тому числі в нашому, не працює громадський транспорт у тому звичному режимі, як це має відбуватись. Я все ж таки вважаю, що більш-менш ті заходи, які держава і місцеві органи самоврядування здійснюють, більш-менш вони вдали. Щодо комунікації з владою, взагалі, як ви комунікуєте, і як ви вважаєте, наскільки добре комунікує влада зараз з громадянами? Ви знаєте, більш-менш вдало ми комунікуємо. По-перше, це завдяки окремим народним депутатам відбувається комунікація. Інформацію ми передаємо. Ви бачите, що останнім часом міський голова завдяки засобам масової інформації піднімав питання, навіть завдяки багатьом ток-шоу, тобто завдяки вам, ЗМІ, у нас була можливість виказати публічно свою позицію. Влада почула і пішла на якийсь діалог, дискусію, скажімо так. Можливо, багато речей було також виправлено після ухвалення, наприклад, законів, пов'язаних з земельним податком, потім Рада проголосувала і надала пільгу лише на місяць, а не назавжди, як це відбувалося, як рішення приймалося. Тобто це дало можливість побути в певної дискусії, але, напевне, має бути не дискусія або загострення ситуації, а має бути перед ухваленням будь-якого рішення, обговорення цього рішення. Тобто влада повинна звертатися до місцевого самоврядування і давати їм можливість експертно сказати, а чи, на їх думку, чи правильно це рішення, чи неправильно. А потім вже влада, почувши цю думку і аргументи, повинна ухвалювати або не ухвалювати це рішення, або його коригувати. Завжди є якісь компроміси. І будь-якому рішенні необхідно шукати компроміси і владі, і місцевому самоврядуванню, і бізнесу, і на сьогоднішній день робітникам, і нашим співгромадянам. Ми всі повинні розуміти, що складна ситуація, вона вимагає пошук саме компромісів.
І ці компроміси, вони народжуються якісними тільки після обговорення всіма суб'єктами, бізнесом, знизити податки, дайте можливість нашим співгромадянам працювати удаленно, скажімо так. Місцеве самоврядування також, не знижайте в тому обсязі податки, давайте якісь пільги дамо, але зважено до цього підійдемо. Тому цей пошук компромісів, він складний, він потребує часу. Я розумію, що у влади не було певного часу, але його треба шукати для того, щоб відбувся діалог з кожним учасником сьогоднішнього процесу, суб'єктом нашої, так, скажімо так, держави в цілому. Добре. Тоді перейдемо з вами до наступного питання щодо комунікації взагалі в Дніпровській міській раді, як вона зараз відбувається. 23 березня відбулася нестандартна сесія міської ради на свіжому повітрі. Так? Після цього ви перейшли працювати онлайн і на віддалену роботу. Чи вдалося комфортно працювати в такому форматі? Розкажіть, будь ласка. Так, це була нестандартна сесія. Ми зібралися на свіжому повітрі для того, щоб внести певні поправки до регламенту нашої ради, саме щоб ми мали можливість працювати онлайн. Таке рішення нами було ухвалено, і після цього сесія відбулася в онлайн для того, щоб забезпечити також безпеку від депутатів міської ради. Завдяки цьому ми мали продуктивну сесію, ми обговорювали питання, сесія тривала, якщо я не помиляюсь, години 4. Технічно це, можливо, депутати обговорювали питання, сесію розпочав міський голова на відкритому повітрі, продовжив секретар міської ради, секретар давав можливість всім виказати їх позицію. Я бачив, що наші колеги були хто в офісі, хто вдома в цей час, хто в якомусь закладі, тобто всі мали можливість, навіть хтось в дорозі був в машині, тобто всі мали можливість обговорювати, голосувати, приймати рішення. І скажімо так, що на сьогоднішній день, на жаль, знову-таки наша шановна Верховна Рада обмежила можливість міських рад ухвалювати онлайн-рішення. Нам надали можливість ухвалювати онлайн-рішення лише в контексті боротьби з COVID-19. А ухвалювати всі інші рішення ми повинні вже будемо після 6 квітня, ми повинні будемо ухвалювати в офлайн режимі, тобто ми повинні збиратися. Як тоді буде забезпечуватись безпека, скажімо так, епідеміологічна безпека в міській раді, це є питання. Я бачу, що як не досить жваво збираються самі народні депутати на сьогоднішній день на засідання парламенту. Їх там або 2, або 3 дні, якщо я володію інформацією, збирали на засідання того парламенту, який відбувся, саме коли землю голосували. Але ми повинні розуміти, що час йде вперед, і у критичних ситуаціях треба надавати можливість працювати онлайн. Вчора у нас, наприклад, у мене відбулося засідання очолюваної мною бюджетної комісії. Ми онлайн попрацювали завдяки додатку Zoom, це відбулось. На сьогоднішній день у нашому місті, у нас, до речі, є суддя, який першим в Україні прийняв рішення про проведення судового засідання онлайн. Вже воно відбулося? Так, воно вже відбулося. Тобто це такі прецеденти, ми повинні розуміти, що ми повинні рухатись вперед. І підлаштовуватись під ті події. Дійсно, ви правильно все говорите. Тому ми повинні розуміти, що не треба забороняти і побоюватись, що там онлайн будуть ухвалені якісь крамольні рішення. Ні. Це все записується, це все є в онлайні, це все фіксується, це все можна також само побачити медійно, як побачити засідання сесії, в якому зібралися 64 людини. Це також можна побачити онлайн, виказати свої заперечення і засоби масової інформації. Просто це треба налаштувати таким чином, щоб засоби масової інформації, громадськість також мали змогу контролювати це засідання онлайн. В цьому немає проблем, вони всі на YouTube чи інші будь-які додатки можуть транслюватися онлайн. Все це можна контролювати. Тобто сесію зараз кожна людина може подивитися на прямому ефірі, так, онлайн, так, коли вона відбувається. Так. На сайті міської ради є всі заплановані, мабуть, заплановані заходи. Можна перейти на YouTube,
канал міської ради, і там побачити засідання. Вчора засідання бюджетної комісії транслювалося саме на Ютубі, в онлайн. Це можна було побачити, сказати якісь зауваження. Зараз цей запис є на сайті міської ради, це є запис в міській раді. Тобто все це відбувалося саме з фіксуванням того голосування, яке було, які думки виказували депутати, хто на якій позиції наполягав, наприклад. І це є можливість для того, щоб нічим іншим, ця ситуація, навіть більше відбувається фіксування, ніж засідання, коли ми зібралися в кімнаті і нас знімає веб-камера. Тобто це більше і більш якісно. Іноді громадяни скаржили, що веб-камера погано фіксує наш виступ, не чути нас, наприклад. А тут відбувається чітке фіксування, гарні додатки, їх просто налаштувати і все працює. Так, згодна. Зараз є одна проблема, це проблема ідентифікації тієї особи, яка прийшла. Чи я це прийшов, грубо кажучи, на засідання? Чи моє це обличчя, чи я це... От в судовому процесі також виникло питання, що показувати, паспорт. Зараз є певні роз'яснення. Як ідентифікувати того свідка або ту особу, яка прийшла на судове засідання? Оце є питання. Треба вводити електронний підпис, і це можна ідентифікувати особу. Саме це вирішить. Вирішить це проблему, немає тут жодних проблем. Зрозуміло. Ми з вами також заговорили щодо земельної реформи. Так? Яке ваше відношення до відкриття ринку? Я до відкриття ринку землі ставлюсь досить позитивно. Але важливе питання – зміст того відкриття ринку землі. Тобто відкриття ринку землі – це загальний такий лозунг. Як у 17-му році фабрики робочим, землі крістіянам. Ну, ніхто ми знаємо історію, ми знаємо, що фабрик ніхто не надав робочим, і землю крістіянам також ніхто не надав. Питання в тому, що який зміст тієї реформи, яка голосується Верховною Радою? Той, який пропонувався голосування зміст півтора місяці тому, це злочинний зміст. Це розпродати землю будь-кому, але не тою особою, не громадянину України, фермеру, який має цю землю, першочергове право з цією землею поводитись і її обробляти. Зараз цей пункт змінений. Так, ці пункти змінено. Я вважаю, що на сьогоднішній день є більш-менш вдала редакція і непоганий компроміс, коли в першу чергу на ринок землі заступають фізичні особи. Тобто це саме громадяни України, в переважній більшості, я сподіваюся, це будуть наші українські фермери, які... У них є першочерговий інтерес цієї української землі робити надприбуток і завдяки української землі забезпечувати нас всіх продовольством в будь-якому вигляді. Або це тваринництво, або це рослинництво. Це буде найкращий варіант. Так, це найкращий варіант. Дали на це їм рік. І мені, тобто після 21-го року до 22-го, вони мають цю землю або придбати, або перепродати, тобто у них першочергове право. Потім будуть входити юридичні особи на ринок. Але це от саме приход юридичних особ, корпорацій, це є, на мій погляд, один з основних ризиків для нашої України і для цієї земельної реформи. Чому? Тому що я як адвокат знаю випадки, і багато моїх колег можуть це підтвердити, коли компанії оформлюються просто на підставних людей. Коли на є... підставних українців. Підставних так? українців. А фактично це можуть володіти цими компаніями іноземці. Навіть це можуть володіти на підставних українців наші, скажімо так, вороже до нас настроєні сусіди, північні, це саме Росія, вони можуть завдяки певним підставним особам, які мають громадянство України, скупити фактично українську землю і фактично робити з неї будь-що. Тобто це є ризики. І ці ризики ми необхідно розуміти, яким чином вони мінімізуються. Або це регулятор вводиться, або вводяться окремі норми закону, які підвищують кримінальну відповідальність за, наприклад, за коли землю цю не обробляють, або її кидають, або її засмічують.
Тобто тут має бути певний контроль з боку держави за тією реформою, яка впроваджується. Або відповідальність тим людям, які можуть стати підставними, чи варто це робити. Звісно. Тому я вважаю, що річний термін для фізичних осіб до юридичних осіб – це замало. Оскільки ми повинні розуміти, що навіть якщо кредитування може бути механізмом для того, щоб ці люди купили собі землю для її оброблення, саме громадяни України, кредитування для того, щоб налаштувати, необхідно 2-3 роки саме в цій галузі. Тому я вважаю, що якщо було б 3 роки для фізичних осіб, це була б більш вдала конструкція закону, але прийняли рік, і це також нормально, тому я вважаю, що зараз повинні всі фермери наші українські, у яких є бажання придбати землю, працювати з фінансовими установами для того, щоб спонукати їх, пропонувати фінансові інструменти для того, щоб відбулось кредитування на придбання землі для її оброблення подальшого. Ще хочеться з вами поговорити про вашу роботу на окрузі зараз саме. Чи звертаються до вас люди з проблемними питаннями, за допомогою, можливо? Звертаються. Звертаються люди, звернень побільшало. Зараз побільшало звернення від малозабезпечених людей. Тому що раніше люди отримували якусь... В сім'ї хтось працював, наприклад. Якщо було 2-3 особи в сім'ї, хтось один працював і забезпечував сім'ю джерелами для існування. Зараз відбувається ситуація, що через карантин люди побоюються, або вони пішли за власний рахунок у відпустку з підприємств. І люди побоюються, що вони зараз залишаться взагалі без джерел існування, без певного доходу. Ми зараз навіть з керівництвом міської ради, з депутатським корпусом, міський голова активно організовує цю діяльність. Ми з благодійними організаціями певними займаємось придбанням продуктових наборів малозабезпеченим пенсіонерам і іншим незахищеним верствам населення. Зараз з благодійними організаціями проводиться ця робота. Депутати на своїх округах самотнім людям також здійснюють закупівлю цих продуктових наборів. Крім того, певні компанії нашого міста також виступили з ініціативою, що вони придбають певні або ліки, або захисні маски, або засоби індивідуального захисту, або обробляючи певні дезінфікуючі препарати для того, щоб їх розповсюджили, і місто це закупає, для того, щоб їх розповсюджували серед городян. Я на сьогоднішній день маю звернення майже всіх ОСББ на своєму окрузі і займаюся тим, що ми придбали для них дезінфекційні засоби, обробляючі засоби, для того, щоб вони могли обробити власні під'їзди, там, ручки дверей, щоб була певна дезінфекція відбувалася на сьогоднішній день, тому що це необхідно. Також ми розповсюджили маски для того, щоб люди дотримувалися того законодавства, яке зараз ми повинні розуміти, але є суворим, щоб без маски виходити на вулицю не можна. І ми це повинні розуміти, що це вимушений захід. І ми, розуміючи це, маючи можливість і контакти з постачальниками, ми придбали маски і розповсюджували їх серед людей, яким це може бути необхідно для того, щоб сходити за продуктами. І такі заходи відбуваються, тобто люди зараз мобілізувались, волонтерський рух знову мобілізувався, як в 2014 році. Я вважаю, що місто Дніпро, як завжди, буде достойно боротися з тією проблемою, яка зараз стала перед нами, перед усім світом. Так, і дуже добре, що всі згуртовуються саме зараз. Дякую вам дуже за відповіді. А я нагадаю, що в нашій студії був Артем Хмельников, голова постійної депутатської комісії з питань бюджету, фінансів та місцевого самоврядування. На все добре, бажаю вам міцного здоров'я.